прохід вакцинації у місті Одесі. Перш чим говорити за вакцинацію, декілька слів про стан захворювання по Україні і в цілому по нашому регіону і по Одесі. Хочу звернути увагу, що останнім часом кількість випадків захворювання по Україні, якщо не стрімкими, але повільними темпами, збільшується. І це ми бачимо по щотижневій динаміці. Якщо в липні захворюваність протягом тижня по Україні була 617 випадків, 623 випадки, то сьогодні ми маємо щоденно захворюваність більше 1000 випадків. І тут дуже незадовільно те, що ми як регіон, і звичайно ми як місто Одеси, завжди, якщо не в трійки передовиків, в кавичках, звичайно, так в п'ятірці. Тобто ми займаємо по захворюваності третє або п'яте місто. Якщо розглядати по Одеській області, то, звичайно, також щотижнева динаміка свідчить про поступове збільшення. В червні це у нас було захворюваність за тиждень 68, сьогодні за останній тиждень ми маємо майже 200, це по місту Одеса, майже 200 чоловік. Ну і, звичайно, така ж динаміка і по Одеській області. Кількість виявлених випадків щоденно, щотижнево по місту Одесі на сьогоднішній день за останній тиждень склала майже 200 чоловік. Ми повертаємось до показників, які були в травні в місяці, а це було і 400 захворівших за тиждень. Якщо розглядати в цьому аспекті, то одним із заходів зменшення захворюваності, звичайно, є вакцинація. Ми, як регіон, я вже відмічала, що з початку кампанії вакцинації ми були на останніх місцях, не рахуючи Донецьку і Луганську область, знову ж таки називаю Одеську область, тому що показники по регіону. Слід відмітити, що лише за два тижні липня місяця, за два останніх тижні липня місяця, ви бачите, наше місце з 22-го стало 17-те. Тобто основна динаміка по щепленням якраз пройшла наприкінці липня місяця і вже в серпні місяці. Якщо розглядати повністю динаміку, сьомий слайд, будь ласка, покажіть, то станом те, що я сказала, на 18.07 у нас було 80 щеплень по місту Одесі, сьомий слайд, то сьогодні у нас більше 153 тисячі щеплень, тобто за два тижні, сьомий слайд, тобто за два тижні ми зробили стільки щеплень, скільки ми зробили за декілька місяців. По нашим центрам масової вакцинації. У нас центри масової вакцинації працюють, і є такі, які працюють щоденно, і є такі, які працюють на вихідних. Вже ми працюємо по два дня вихідних, це і в суботу, і в неділю. І хочу відмітити, ну, звичайно, рекорд у нас був 18.07, це була неділя, майже 6800 щеплень. І друге місце, це вчорашній день, це неділя, 4504. Звичайно, однією із причин такого стрімкої кількості щеплень на вихідні, це 18.07, це тоді, коли ми надали на центри масової вакцинації вакцину Pfizer, такий зріст пройшов. І сьогодні на центрах масової вакцинації Pfizer не було, було лише дві вакцини CoronaVac і CoviShield. Разом з тим ми вже розпочали кампанію, і вона йде по введенню другої дози щеплень. Станом на 9 серпня цього року всього у нас проведено, як я вже сказала, майже 154 тисячі щеплень, із яких першою дозою 97 і другою дозою 56 тисяч. Якщо розглядати за видами вакцин, то, як я вже сказала, основна доля, питома вага майже 40%, це вакцина Pfizer, потім іде CoronaVac 31%, AstraZeneca 19% і Moderna. Ну, Moderna нам лише невеликий проміжок часу надавали, тому самий нижчий показник.
Якщо розглядати середньодобову кількість щеплень по місту Одесі, то сьогодні, на 9 серпня, ми маємо майже 2800, і ми бачимо, що середньодобова кількість щеплень щотижня у нас збільшується в порівнянні з тим, як ми починали, це майже в 3 рази. І, до речі, вчора наша кількість щеплень – це і масові центри вакцинації, і мобільні бригади, і стаціонарні пункти. Ми на 2-му місці після міста Києва. Також хочу проінформувати, що на сьогоднішній день, те, що також ми говорили, цифровий ковід-сертифікат. В додатку «Дія» він пройшов вже технічне оцінювання в Європейському Союзі. І для того, щоб наші ковід-сертифікати визнавалися по іншим державам, залишився останній політичний крок – це саме узгодження і підписання угод про визнання наших ковід-документів між ЄС і Україною. І Україна – це одна із перших країн, яка почала комунікацію з командою ЄС щодо впровадження та взаємного визнання ковід-сертифікатів. На сьогоднішній день всім провакцинованим 2-ю дозою щеплень видаються, слідуючий слайд, видаються свідоцтво, міжнародне свідоцтво про вакцинацію. До речі, також багато хто з цим документом виїжджав за межі нашої країни, підтверджує, що цей документ при перетині кордону, при вході там в якісь ресторани, в торговельні центри, має силу і ніяких проблем з цим документом не було. А ковід-сертифікати – це вже буде цифровий документ з зашифрованою QR-коді інформацією. І також мені навели приклад, що це свідоцтво про вакцинацію, до речі, саме моряки, які в рейс виходили, їм зробили саме з цього свідоцтва отакий QR-код, і вже не потрібно було там на кордоні показувати свідоцтва, а лише оцей QR-код. Тому робота в цьому напрямку продовжується. Ми проводимо щотижневний моніторинг по вакцинації наших працівників наших виконавчих органів, комунальних установ, сфери охорони здоров'я і сфери освіти. Хочу наголосити, що стан вакцинації по працівникам наших виконавчих органів на сьогоднішній день складає перша доза щеплення лише 18%. І дуже неприємно, що є такі виконавчі органи, де ні одна людина, ні один працівник не прийняли дозу щеплення. По тій інформації, яка була на п'ятницю, це служба у справах дітей, управління з фізичної культури, управління з питань взаємодії самоорганізації населення, управління реклами. Відносно питання відносно добровільності. На сьогоднішній день законодавчо передбачено, що вакцинація – це добровільна. І керівник тієї чи іншої установи, департаменту управління немає юридичних підстав для того, щоб не допустити працівника до роботи, якщо він не вакцинований. Разом з цим Міністерство охорони здоров'я наголошує на тому, що працівники, які працюють, які по своїй роботі пов'язані з наданням послуг, це і департамент адмінпослуг, департамент праці, звичайно, департамент освіти, всі вчителя і всі медики, то вони повинні забезпечити і себе, і тих людей, з якими вони працюють. По освітянам ми знаємо, що якщо якийсь регіон буде у червоній, помаранчевій або жовтій зоні, школи будуть працювати на дистанційному навчанні, якщо не буде щеплено педагогічних працівників 80%. І, звичайно, незадовільні показники по ряду наших комунальних підприємств. Я називаю лише ті, в яких повністю нуль, ні одного працівника. Малиновський ринок, окремі ЖКС, Північний, Одескомунтранс, агентство з приватизації. Низький відсоток, як ми вже говорили із Оленою Валеріївною, це питання обговорювали по нашим вчителям. Із 15 тисяч працівників провакциновано лише чуть більше 2 тисяч, тобто 12%. КП «Муніципальний центр екологічної безпеки», «Одеска Мунтранс», «Одеський муніципальний молодіжний центр»,
По закладам охорони здоров'я сьогодні показник 54%. Разом з цим департаментом охорони здоров'я під моїм безпосереднім контролем виконуються заходи щодо вакцинації всіх медпрацівників в розрізі закладів охорони здоров'я. І ті сімейні лікарі, які заключили декларації по своїм пацієнтам, також щотижнево моніториться процес саме вакцинації тих, у яких є декларації з сімейними лікарями. Тому, користуючись знову ж такою нагодою, хочу відмітити, по-перше, що всі центри масової вакцинації, які у нас відкриті, ми в суботу об'їздили майже всі центри з керівником санітарним лікарем нашого регіону Гончаровим Віталієм. Було відмічено відмінна локація, те, що створені всі умови для безпечності, для якісного надання послуги саме з вакцинації. Тому дуже переконливо прошу і всіх присутніх провести роботу у своїх колективах і, звичайно, вважаю, що на недостатньому рівні ще проводиться робота з мешканцями, з населеннями по окремим районам, тобто ті, які не організовані колективи. Ми розмовляли з нашими головами райадміністрації, але хочу звернути увагу, що є випадки, коли народ не проінформован про те, що є отакі центри масової вакцинації, де питання до мене прозвучало так. Я задала питання, чи там вакцинувалися, чи ви сказали в своєму будинку. А мені задають питання, а скажіть, будь ласка, а де можна безкоштовно отримати, пройти вакцинацію? Тобто людина зовсім, а ця людина – це наші керівники ОСМД, управляючих компаній та інше. Ви поміть, розмовляли ми з Сергієм Рафаїловичем Гриневецьким, провели совещання в суботу по вакцинації. И отмечается, что у нас самый низкий уровень вакцинации по стране. Поэтому мы детально разбирали, почему такое происходит в Одессе. Разные причины есть. Я не хочу сейчас на них останавливаться. Остановлюсь только на том, что необходимо более, как сказал Александр Николаевич, информировать людей. И прошу это делать, начать себя в ваших подразделениях, в ваших службах, департаментах. Должны быть все информированы. Это первое. Мы готовимся к новому учебному сезону. Елена Валерьевна, вас прошу, переговорите еще раз с учителями. Очень низкий процент вакцинированных педагогов. Уважаемые коллеги, почему, о чем идет речь? О том, что я не медицинский работник, и ни в коем случае не хочу говорить как врач или как медработник. Но из того, что я слышу, как мне это объясняют, что при наличии прививки, помимо того, что мы говорим, это путешествие, кто делает для путешествия, чтобы ездить, это безопасность, наша безопасность. Вот то, что сейчас мы видим всплески во многих регионах мира. И те прогнозы, которые говорят на сентябрь-октябрь месяц, мы, конечно, готовим. Я прошу подготовить полную информацию по всем медицинским учреждениям, чтобы люди знали. Те больницы, которые являются опорными и работают пациентами по ковиду, мы должны знать. И особенно мы должны проинформировать людей, что сделано. А на самом деле проделан титанический труд, то, чего не делалось десятилетиями. Мы обеспечили бесперебойную подачу электроэнергии. Вывели на те мощности, которые должны быть в наших лечебных учреждениях, потому что и мощности не хватало. А вы знаете, все кислородные концентраторы, очень много приборов сегодня медицинских работает от электроэнергии, вот особенно жизненно важных. Кислородный концентратор. Заменили проводку. Мы установили, много сделали для обеспечения кислородом. Установлены креоцилиндры. Мало того, мы устанавливаем сегодня в наших больницах инфекционной, 8-й,
во всех больницах устанавливаем кислородные станции. То есть мы не сидели сложа руки. Мы готовимся, действительно готовимся, чтобы оказать одесситам, если это придется, медицинскую помощь. Но по тем прогнозам, которые есть у нас, по новым штампам, при наличии прививок, даже если кто-то заболеет, это переносится гораздо легче. Это то, что я слышал, так разговаривая. Даже если заболеет. Но если этого не делать, болезнь может протекать по-разному. И тогда требуются очень дорогостоящие медицинские препараты. Еще раз подчеркиваю, очень дорогостоящие. Мы, конечно, закупаем эти медицинские препараты. Но при каких-то прогнозах неблагоприятных, рассчитать это, что нам всего хватит, мы с уверенностью сказать не можем. В зависимости от того. Поэтому нужно людям разъяснять это. Что может настать такой период, когда мы просто с этим не справимся. И это все нужно делать, вы со своими коллективами поговорите. Депутаты, присутствующие здесь, Игорь Николаевич, тоже надо как-то разъяснить. Светлана Николаевна, организуйте встречу с Леоном Рубеновичем, тоже депутат городского совета. Разъясните, объясните, расскажите. Расскажите о наших, сколько у нас сегодня есть койко-мест, сколько с прямым кислородом, сколько у нас закуплено дорогостоящих медикаментов, чтобы они знали, насколько это хватит. Примерный прогноз, если худший, и оптимистичный и реалистичный, а может быть и более сложный. Пожалуйста, вас прошу провести эту. И еще одно. Светлана Николаевна, аэропорт. Мы говорили о том, что мы можем создать центр вакцинации в аэропорту. Что сейчас, как обстоит дело, я вас прошу проконтролировать, если мы уже начали это делать. Что мы начали, чтобы у нас получилось, что-то не получилось. На какой стадии сейчас? На цьому тижні, за інформацією директора, ми сьогодні туди представники Департаменту охорони здоров'я вийдуть, готується приміщення, і в нашому аеропорту буде відкрит центр масової вакцинації, який буде працювати щоденно. Саме для тих, які вилітають або прилітають. Я не сконцентрувала увагу, але ви знаєте, що з 5 серпня змінилися правила в'їзду в нашу державу. І для нерезидентів, і для резидентів. Звичайно, ті, які з Росії або з Індії, там такі жорсткі правила в'їзду. Якщо провакцинован, то ніяких, і навіть одною дозою щеплення, то ніяких проблем по в'їзду тоді не буде. Це можливо таке. І я хочу все-таки доповнити, що все залежить від першого керівника. Якщо перший керівник, якщо комусь необхідно детальне роз'яснення правил, моментів, я і директор департаменту охорони здоров'я, представники, ми можемо багато розказувати. Але ми проводили такі співбесіди з нашими представниками торгівлі, з нашими рестораторами. Сьогодні вже говорять, що отелі будуть працювати лише тоді, коли буде провакцинований колектив. А представник одного з отелів говорить, у мене ніхто не хоче, 100% народ відказується. Тобто другі отелі записалися, і мобільні бригади у нас працювали, ми туди виїздили. Ну, звичайно, з таким настроєм першого керівника колектив не буде. А тоді, відмічаю ще раз, і торгівля, а тоді, коли буде якась у нас зона червона, помаранчева або жовта, і ми будемо закривати, і будемо штрафи, тоді буде крик, тоді будуть мітинги і таке інше. Сьогодні це якраз отой єдиний шлях захистити себе і як здоров'я, і те, що ви можете працювати, коли буде. До речі, і ми одного разу попадали, і сьогодні 5 регіонів, які по окремим показникам, по рівню госпіталізації, вже перевищують ті, які є мінімальні. Тому, звичайно, це та безпека, і кожен керівник повинен сам вирішувати.